Сьогодні програма «Відкритий урок» завітала в Центр дитячої та юнацької творчості на 5-й міський конкурс «Екологічна казка». Вода – це основа життя. Цю фразу ми чули багато разів, але мало хто з нас усвідомлює її значимість. Вода стала колискою всього живого, середовищем існування живих істот на планеті Земля. Ми використовуємо воду в повсякденному житті, фактично нічого не знаючи про неї. Водиця чарівниця. Таку назву отримав цьогорічний конкурс екологічної казки. Більше 150 дітей взяли до рук папір, ножиці, пензлики та ручки і розпочали роботу з виготовлення першої авторської книжечки. Політ дитячої фантазії просто вражає. Від вибору імені своїх маленьких героїв до їхніх захопливих пригод та чудернацьких подорожей. Від юних казкариків на конкурс надійшло 160 робіт. Традиційно організатори не обмежують вік конкурсантів, тож усі бажаючі письменники-початківці від 7 до 15 років продемонстрували свої творіння членам журі. Діти дуже творчо підходять із року в рік, і нашому журі дуже складно визначатись із переможцями. Намагаємось максимально відзначити всіх дітей, тому що будь-яка праця повинна бути винагороджена. Заохочуємо максимально наймолодшу вікову категорію, тому що, ви знаєте, найбільше старанніші наші наймолодші учасники. І дійсно від них бачу, що вони розуміють, що вони роблять, навіщо, чому важливо берегти воду. Тобто дійсно вирощуємо покоління дітей, яким і не байдужі проблеми сьогодення, проблеми чистої води, того, що вони вживають. Дуже приємно було в цьому році, один хлопчик навіть там намалював власну схему очисної споруди. Так що, можливо, в майбутньому він це втілить у життя, коли виросте. Цьогоріч конкурсантам потрібно було не лише написати казку, а й ілюструвати і створити власну саморобну книжку. Переваги надавалися роботам, оформленим власними малюнками чи аплікацією. Над своєю першою казочкою, що отримала назву «Квакунчик і його пригоди», першокласниця Катя Сабодаш працювала довго і старанно. Їй допомагала мама. Результатом задоволені і автори, і члени журі. Жили на невеликій річці мама жаба із синочком Квакунчиком. Жили вони весело і дружно. Мама навчала синочка плавати, ловити комарів. Кожного ранку вони куштували прозорі краплини роси, вмивалася, і мама розповідала йому про дива природи. Квакунчик лежав на сонечку і слухав, і мріяв.
мріяв, що коли він виросте, обов'язково попаде на велике синє море, яке дивилося на нього згори, по якому плавали біло-сині кораблики, а ще інколи на нього згори падали чисті і теплі краплини. А для цього всього треба берегти природу, захищати та оберігати її, розповідати про це своїм друзям, поки квакунчик за любки слухав мамину розповідь. На небі з'явились хмаринки і заплакали теплим і літнім дощем. Жабки погралися, а потім сховалися у розкішне листя водяних лілій. Ірин з мамою створили таку казку. Це перша твоя казочка? Так. Да. А ось Юля Хоменко своїх улюблених чотирилапих друзів перетворила на справжніх героїв-дослідників. І так захопила робота, що казку вона написала лише за один вечір. В цьому році я перший раз взяла участь у конкурсі «Водиця чарівниця». І я написала казочку. Я хочу показати, що я зробила. Спочатку я зробила квіточки. На першій сторінці я зробила, що собачка Галуся гуляє. Це головний персонаж. Я їй зробила перенесну на ліпушці, щоб вона могла гуляти по сторінкам. Я написала тексти на отаких краплинках. Їх можна засовувати ось сюди. Далі Галусю можна причепити ось сюди. І тут теж є отакий текст. Можна сюди. І тут вона зустрілася зі своїм другом Рексом. А це квіточка. Ми ще зробили метелика. І Галуся може гуляти так по сторінках. Далі вона вирушає у путь. І тут знову текст. Тепер тут уже квіточки, а там була водичка. І на кінець тут хмарка. Дощик в неї лється. Я зробила як біло-синім так. Ну і сюди, на останню сторінку, причіпляється наша Галуся. І ще я прочитала вам, може, фрагментик із цього текста. Я візьму першу частину і вам її зачитаю. Вода є скрізь, і в селах, і в містах. І, звісно, на планеті більше води, ніж суші. Без води не може прожити жодна людина. Вода без неї не може прожити людство. Я вам розповім одну таку історію. Жила собі собачка Галуся. Якось її господарі пішли по воду, а собачка не розуміла, для чого набирати воду, що не можна попити її з крана. Тоді Галуся пішла на вулицю. Є продовження, але я читати вам його не буду, бо це займе дуже багато часу. І ще я хочу сказати те, що вона тут дві частини. В першій частині я написала про те, що треба зберігати воду, а в другій, що вода потрібна не тільки рослинам, а й людям і тваринам. Від цього конкурсу задоволення отримали не лише діти, а й дорослі. Юліна мама зізнається, що ця робота об'єднала усю родину. Казка – це дійсно творчий процес. І у Юлі, у моєї, є дуже любимі дві іграшки, дві собачки – Рекс і Галуся. І ось вона зацікавилась і почала писати з цими персонажами казку. Я повинна вам сказати, що її казка складається з двох частин. І першу частину вона писала
Вона писала її швидко, вона писала її, от натхнення якесь прийшло, і чи це муза, я не знаю навіть, як це сказати. Вона, був час вже лягати в ліжко, але вона, ні, я буду писати. Ми вже з татом, вже чоловік каже, не трогай дитину, хай творить. В общем, вона сиділа, вона написала так, хоч на ура. Ось, другу частину вона писала через декілька днів. Вона ходила, думала, як це поєднати, щоб воно було цікаво для діток маленьких, не просто так, щоб я написала, бо я вмію писати так трошечки, ось, за дитину. Але ми з татом вирішили дати їй волю фантазії. Ось, коли казка була написана, треба було створювати книжку. Ось тут було саме цікаве. Ось ця ідея нас об'єднала, тому що ми з татом вирішили не допомагати писати, от як вона напише, так воно буде, це її творіння. А вже створювати ми стали всі разом. І це, можна сказати, що ця казка нас всіх об'єднала в єдиному такому, в єдиній такій ідеї. До конкурсу, кажуть організатори, школярі підійшли неординарно. Вони проявили не лише хист до написання творчої роботи, а й створили справжні міні-шедеври. Катя Грищенкова у цьому конкурсі не новачок. Рецепт успіху, за її словами, дуже простий – любов до книги. Я хочу вам розповісти про свою книгу, яку я беру участь уже друге. І хочу вам дещо про неї розповісти. Я її зробила першу сторінку, я не дуже гарно оформила, тому що якось не пішло. Друга сторінка, я вигадала такий формат книги, якщо відкривати її, одразу буде і картинка, і текст. Хочу вам зачитати хоча б початок. Колись давно у селі Маракен була місцева відьма. Вона чеклувала, робила привороти, відвороти, різні зілля, але мала шарта, так звали відьму. Одну слабкість – виставляти відро на двір і набирати дощову воду. Тим часом на хмаринці був урок, зібралися найменші краплинки. Але сталося так, що пішов дощ, і не вистачало однієї крапельки. Зайшли до першого В, де навчалася Лоя, і попросили їм допомогу одного учня. Усі відступили, і лише вона, яка відволіклась, не зробила крок назад, її і вибрали. Ось така картинка. Потім розповідається про те, як Лоя потрапила у відро до відьми, і вона познайомилася ще з однією краплинкою. Та, хоча така картинка, але насправді вийшло так, що відьму, яка не вбивала людей іноді, вона була погана, її вбила сама себе, своє зілля. Моя ідея була така, тому що магія, чарівниця, водиця-чарівниця, тобто вода, яка зробила щось чарівне, яке неможливо зробити. Хоча за хімією можна це зробити, але якось чарівно, що зрив аж на всій планеті, але вбило лише її. І після цього взриву все не як було зруйноване, а було все зелене, наче нічого не було. Моя ідея виникла не одразу, був ще деякий варіант, але все-таки, коли я починала його робити, я зрозуміла, що він зовсім не підходить. Книжку я робила не так вже і багато, хоча б день, півдня на ідею і півдня на її створення. А порада для тих, хто хоче брати участь у наступному конкурсі, є така, що не хвилюйтесь, все у вас вийде. Навіть якщо ви гадаєте, що це трохи негарно, це може бути вашою фішкою. Мета конкурсу – виховання небайдужого ставлення до проблем охорони довкілля, формування громадської позиції щодо його захисту, любові до рідного краю, залучення дітей до здорового способу життя, а також підтримка творчо обдарованої молоді. Аби привернути увагу до важливості збереження природних ресурсів, діти підготували цікавинки про воду. А чи знаєте ви, що на 5-хвилинний душ використовується від 114 до 230 літрів води? На чищення зубів – 18 літрів води, на миття посуду – 91 літр. Щодня людина використовує 230 літрів води. Цікавими є такі факти.
Людський організм в середньому на 66% складається з води, організм курки – аж на 75%, організм слона – на 70%. У помідорах міститься 95% води, а уявляєте, у огірках міститься аж 99% води. Про важливість збереження водних ресурсів замислюється і третьокласник Денис Чинін. Він представив свою власну систему очистки води. Я зробив книжечку про водицю-чарівницю. Я зачитаю фрагмент один. Річки, моря та океани, водиця на світі є не так багато. Та тільки так на світі сталося, що прісної води в ній мало. Як з крану капає вода, то справжня, то справжнісінька біда. Цілі ріки витікають і назад вже не вертають. А водиця ж чарівна, всім дає життя вона. Тож воду треба берегти та економити завжди. Мені допомагали трохи моя мама. Чия ідея була створити казку і взяти участь у конкурсі? Хто підказав? Моя учителька Надія Борисівна. Що вона сказала? Вона сказала, що ми всіма, що в школі робили цю книжечки, щоб піти на цей конкурс і прочитати їх, щоб всі економили воду. Я економлю. Я вмикаю не на всю потужність. Я коли чистю зуби, то спочатку її не включаю, а потім вже коли почистив і змивати, то я її включаю і потім змиваю. Тому що якщо всі будуть за один день всі країні всі так будуть ставитися до води, то води стане дуже мало. Це ж не моря і океани, це річка, там де так мало прісної води. Так що люди повинні берегти воду. А що можеш зробити саме ти, щоб зекономити воду? Відремонтуй всі крани і труби, які протікають, тому що саме вони є причиною втрати понад 18 тисяч літрів води щомісяця. Під час приготування їжі, овочі і фрукти мий у кастрюлі, наповненою водою, замість того, щоб мити під відкритим краном. А також можна заощадити близько 60 літрів води, коли миєш посуд таким самим способом. Прийми краще щоденний короткий душ замість щоденної ванни. Це допоможе зекономити до 25 літрів води. Закривайте кран, коли чистите зуби, тоді можете зекономити до 9 літрів води. Поливайте газони та садки ввечері і зранку, коли випаровування менше, ніж у день. Збирайте дощову воду для полиття квітів і трави. Ось такі прості правила можуть допомогти вам зберегти воду. Журі було складно визначити переможців, адже кожна робота особлива. З кожним роком, відзначають організатори, росте не лише кількісний, а й якісний склад робіт. З-поміж учасників цьогорічного конкурсу чимало дітей, які брали участь у ньому не вперше. Фантазії дітей немає меж, тому що використовують різноманітні техніки, використовують різноманітні матеріали. В цьому році дійшли навіть до того, що використовували макарони, пластилін, солоне тісто. Так що я думаю, незважаючи ні на що, конкурс наш буде жити, існувати, будемо працювати і виховувати свідомих громадян України. 8 років тому конкурсантами були лише гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості. Набувши широкого розголосу, змагання вийшло за межі центру, а 5 років тому воно стало міським. Ініціативу проведення підтримали партнери «Всеукраїнська газета «Новачок» та комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Так конкурс переріс у екологічну казку.
За цей час більше 700 черкаських школярів випробували свої сили у каскарстві. Цьогоріч, говорять організатори, умови конкурсу ускладнилися, але охочих взяти в ньому участь лише побільшало. Цього разу кращих визначали за багатьма критеріями. Це і зміст казок, і оформлення книжок, і креативність ілюстрацій. Хочеться відзначити, що із року в рік, це вже наші друзі багато-багато років, Всеукраїнська дитяча газета «Новачок», комунальне підприємство «Черкаси водоканал», Всеукраїнська екологічна ліга і Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта», їхні обласні представництва. Тому приємно, що ми працюємо з такими партнерами, і незважаючи ні на те, що ні на які складнощі, вони сказали, так, проводимо і дітей будемо заохочувати, тому думаємо, що і далі ми будемо в такому тандемі працювати. Незважаючи на всю складність вибору, організатори прагнули відзначити максимальну кількість учасників. Окрім заохочувальних призів, конкурсанти отримали шанс стати обличчям дитячої газети та отримали річну передплату видання. Саме безпосереднє відношення до збереження навколишнього середовища має в першу чергу малеча. Тому що вони, як ніхто, саме більше приділяють увагу як із наукової точки зору, так і з практичної. Ми сьогодні є свідками тих творчих робіт, які ми будемо оцінювати, визначати переможців. І це теж підкреслює ставлення нашого майбутнього до тих екологічних проблем, які сьогодні має людство. Тому, звичайно, водоканал, як основний надавач послуги з водопостачання та водовідведення, не може бути осторонь цих проблем. Тому ми щорічно підтримуємо проведення таких конкурсів, як матеріально, так і морально. Тому надіємося, що і будуть певні результати, в тому числі і для нашого підприємства. Ну, я думаю, що все людство зацікавлене в тому, щоб наша малеча підростала нацією, яка буде берегливо ставитися до навколишнього середовища, тим самим вона буде зберігати себе по великому рахунку, ну і нас, як старше покоління. З іншої сторони, яку ми мету прислідуємо? Ну, перш за все, це освітницька робота, щоб оця дітвора, коли вона займається творчою роботою, у їх немає недобрих помислів десь займатися іншими якимись справами. Це, напевно, можливо, одне із головних. Ну, а інше – це приклад цієї роботи, в тому числі і своїм батькам, щоб відноситись до природних ресурсів з розумінням, з певністю, тому, що ці природні ресурси будуть такими ж і завтра, а можливо ще й кращими. Це також є якби пріоритет цих заходів. Ми організуємо екскурсію на Дніпровську водочисну станцію, показуємо технологію очистки води, ну, щоб дітвора розуміла, що вода в крані, вона не падає з неба, а що це також тяжка праця нашого колективу. Ну, тому ця співпраця, я думаю, що вона дасть позитивні результати і в вихованні наших дітей. Цілком очевидно, що без виховання національно свідомих і екологічно грамотних громадян вирішити екологічні проблеми неможливо. Тож вже з дитинства потрібно виховувати у дітей відповідальність за власні дії та вчинки, формувати естетичний смак, щоб вони бачили красу, що їх оточує. Необхідно вчити їх розуміти природу так, як ми вчимо їх грамоти, розвивати любов до рідної землі без дрібної корисливості і виховувати вміння духовно збагачуватися від спілкування з природою. Цю пісню на кожному серця я хочу донести. Ми на горі, багато землі.
сподіваюся, від сьогодні ви будете берегти воду, адже її залишилось не так багато. До зустрічі!